обращається до мене дідуся, Лебанчко Сірі-Румні, по поводу буржую з города Умання і Лесіри Хулаї. Кадя Сарвоне Вілеменде де Львову, сіде Сендо Романо, присудили Рома, що ми дожно то дав Ленді Калалове. Ми на отпенаваспи, і ми на отпенаупи. Ми пендем, що ми Ленді черещон одава лове. Кадя Сарманди не получилося, на Віле Мануша, на Ліне Кадав Кавчер. Ну ми ж не можу, кода навіщ, що ми раз-два жилем по фору і бітіндем. Када чер, ваш Ленді кода натер, а ваш маді во лащо. Кадя, Саргу манди набирає і пенел. Дуся, су тут і коте вижав. Ми пендем, буржуй, ми на пенаупи, де маді вряма, ми бітінава песко чер, і літавали з дезалогу, ми туса розчитаюся. А вони ту ж пендянцу, то Одеса, туди-сюди, Саркадакадя, ту хохавес, ми почали лендіти солахопи. Со ми нахохавав, і ми на пенаупи, со ми ленді одава калалове. Тоді вони ма набирають і пенен. Дуся, а менде і найлове. На передачу. На передачу. Де менді, хаці ту можеш, ти десь де мені? Мерну внуку, бітінел машина. І вибіщала в ленді 1100 доларів. Ми песі наші демні мардоти, помарел ванка в празднику. Якщо ми хоч ту менді хохавав. Ой, менді тоді пенел. А су када залове? Хіба када лове, су ту менді вибіщав дан? Да. Конечно. Када ваш ленді налове, а ваш менді када барелове. Бо вони привикли барелове мати. Що? А манди й най, ми по возможності сарможу, кадя виживав. Канаву й тоді дзвони манди і пенел. Дуся, ми тут ту чере, да, ми пенел, ми чере. 9 часов вечора, лів 10. Не можу тут мені ти хохавав, чавали, бо когда солах іси. Со мене хохавав. Ой, а вем манди шавенца, триненца і лендуй. А вем вони ратяса. А вен почали тиди думен, ми почали калеще венді ти розпинав. Вони спочатку нісо манца почали тиди думен, а потім почали манца тиди думен, саркодали муршеса. Ми пенав, подожді, чавали. Манди ще ве сина, яка й ті розчаву? Пенав, манди... Бо вона хохаде. А ми пенав, манди ще ве сина, і манди душі я, манди внуку. І вони тоді лезти, волен перемарел калеще венді, і пенел ленді. Ну, це її син, пише і сикавел. А ще й да, ще й почала ти дедуми ленді. Ми пенав, подожди. Боржуй, кода ма, кода соме отпенав, пікали ще венді, фарти варі солах, прелем. Соме, лесі, на отпенав, пі, ме, лесі, ме, гдел ма дівряма, ме бітінава, ме леса розчитаюся. Во, ні. Мали черти ще з дезалогу. Да, ми мала черти, а ще вав дезалогу. Кадя, сарву ма набирає. І почав, на щаве сначала, на камовту ми діти хохавав, набирають ман щаве і пенен. Со божую перещуття ман пиратле. Ну ми на жінав, касті те патяйло. Ми на жінав, кай сарвой солахав пи, то ми вже ні касті кана на патяв. Саврелю ма жінав палакай ракле. А тоді ву ман набирає і пенел. Шун ман, ми тут остраняю. А, вижав дав черій пенел, ми тут остраняю. І сикавел від великого до маленького. І сикавел, ви маленько биято, а манди внуки, манди правнучка маленько, латітько, є паш брешору. І вони почали ман страмити, вирити лавати пенен. Канавко в страму, перел, ли святкаті, ли буржуйосі, ленді де посуда, де стакани. Ти на хлін бомжі. Ленді, а думуй. Ли буржуйосі, ли святкаті, кода ленді рялава, а кана ме страмлю ленді, кана ме лен страмлю. Кай са ви вириті жуля, кай са ви вириті бомжі, кадя сарвуй пендя, кай са ви вириті ракля, кода лесті думуй, і ли святкаті, і козлила лендар страму, кова вела по страмляну. Кана вов, а вела, а ди львово, межа сади кандірі, і ме лесар злава кав страму. Кана полай рома шавали. Кось вимикля відео, вмішав чужонене на мен. І почали вирити лавати дідуми. І кокав відео, видумав. Ти помареленка вся то вечеру, ти надуждуть вони ордань, ти виносять ленгерин бияцен, ти пхаген вони пайпестери бияце васта. Ти нарадять вони тринеді сенди, ти надікен пайпестери бияце, нікала радость, живімо, тіко ти ровен, цілу песковаку, і ти виносять труни тіко дав пескочев. Ко видумав кав відео. І вмішав чужину Лейману Шеві. І вмішали кардели зятьос.
І пенда буржую, мек витрадил, мерно зятю, мерняща, мандичере. Те виженились ці щіп, ли буржуйосі. А чим пиделися? Спасибо, Тумаді Романовна.